заінтересований в тому, щоб зараз гра перемістилася у зону суперника. Класна передача. Хто проспав? Юрій Лясковський. Він не зумів заблокувати п'ятачок. Не зумів заблокувати цей кидок Юрія Кокшарова. Ну, можна говорити про те, що сьогодні Сокіл п'ятачок програв. Все-таки дуже багато шайб з таких добувань. І Анікеєва шайба друга, і Бобкін коли забивав, і ось ця шайба зараз. У захисті повний швак сьогодні у команди Олександра Годенюка. Жодної вини Ігоря Карпенка. Ну, хіба там питання до шайби Юрія Кокшарова першого, коли з-під скорохода стріляв і в близьку дворі. Не бачив момент китка Карпенко. І те все одно твердження, що він шайби не бачив, виправдовує голкіпера. В очах вболівальників, як би там не було. Васильєв Харитонов, боротьба біля кута у зоні Донбаса. Підібрав шайбу Віталій Голубнічий. Голубнічий на Тєзікова. Тєзіков. Не дають вийти із зони покоїсти Сокола. Яковенко пресингує. Передача на синю лінію. На Голубнічого. Голубнічий, Кокшаров і, напевне, Бобкін має зараз тут бути. А Бобкіна немає, є Страхов. Якийсь симбіоз такий із 4-3 ланки зробив Олег Мікульчик. І ви знаєте, довгенько я не бачив на льоду 4-ту ланку Сокола. Мельникова, Долгих і Матвійчука. Передача в середню зону на Андрія Нікалішина. Нікалішин залишає шайбу на Касянчука. Касянчук далі на Яковенка. Яковенка на Нікалішина. Нікалішин за воротами на захисника. Діагоналя немає на синій лінії тут нікого. Немає. Шайба вийшла таки. Зони не можна її брати Костянтину Касянчуку. Генеральний партнер чемпіонату України, чемпіонату професіональної хокейної ліги, мережа будівельно-господарських гіпермаркетів «Епіцентр». Тимченко. Мчить до шайби Сергій Черненко. Черненко. Друга ланка Сокола проти другої ланки у цьому матчі хокейного клубу «Донбас» проти ланки Павла Бойченка. Сокулятам вдається розташуватися у зоні. Кидок на місці Сільверста показує, що шайба в маску влучила. Йому потрібно зараз перевести подих голкіперу хокейного клубу «Донбас-2». Підняв руку, сигналізуючи арбітру, що невеличкий нокдаун зараз спіткав Вадима Сільверстова. 9 сезонів у складі київського «Сокола» відіграв Вадим Сільверстов за свою кар'єру. Дуже багато гравців, які грають у Донбасі, грали у «Соколі», вихованці київської школи хокею. Ну, але кому ж піднімати, як не нашим українцям, хокей у Донецьку? Зараз який момент? Юрій Кокшаров на хет-трик пішов. Ворота зсунуті. Спітнів Ігор Карпенко. Бачите, як злиплося волосся, яке виглядає з-під маски. Атака гравця, який не володіє шайбою, демонструє нам один із арбітрів. Дивимося за цим епізодом. Передача на Кокшарова. Проскакує він через двох оборонців, через зараз подивимося цей епізод з цього ракурсу. Климентів зіграв по корпусу Кокшарову і з Харитоном ловили в коробочку. Здорово, Кокшаров проскочив. От Климентів, напевне, пійде в пенальті-бокс. І Харитонов. Захисник і форвард зараз Кокшарова ловили в коробочку. Ось це момент. Зараз Донбас може, до речі, витягнути гру. І зробити рахунок у серії загрозливим. Сокіл свою шайбу у більшості за такої в'язкої гри закинув. Толкунов. Побідоносцем на синій лінії. Побідоносцем зараз випускає шайбу. Помилка з боку 14-го номера. Харитонов трішки перепочине. Майже до завершення третього періоду.
секунд за 17 до його кінця з'явиться Харитонов. Якщо вдасться ворота Карпенка відстояти на замку хокістом Сокола. Це проблематично! Це проблематично! Шоста шайба влітає в ворота Ігоря Карпенка. І просто скаче зараз за спинами своїх підопічних Олег Мікульчик. Ось ця шайба може бути останньою у цьому поєдинку. Здорово зараз розібрався Артем Бондарєв. Зазнав ушкодження чи ні? Заклякли над його фактурою хокеїсти Донбаса. Там потрібно, напевне, допомогу. Медичну допомогу. Передача на Авєркіна від Толкунова. Як здорово розібрались. Вилетів Рустам Бахридінов у спину Артему Бондарєву. Ось перша передача результативна. Дуже тонко зіграв, відігравши захисника Рустама Бахридінова Вадим Авєркін. Ну і Бондарєв просто здорово розібрався з п'ятака під планочку само. Карпенко був безсилий. Карпенко нічого не зумів зробити у цьому епізоді. Стелився на лід, підняв шайбу здорово Бондарєв. І яка реакція Олега Мікульчика? Це, можливо, game-winning goal. Не будемо забігати наперед, але все можливо. І Донбас закидає шайбу у більшості. І дуже-дуже вчасно. Тепер потрібно дивитися на табло, скільки залишається. Дісталося Артему Бондарєву. Під оплески, під шалені оплески трибун Бондарєв їде на лавку до своєї команди. Він з м'ясом виграє цю шайбу для себе. Ціною травми приймає поздоровлення. 6-5. 11 шайб. Знову Донбас робить ремонтаду, знову виходить вперед. Я вірю, що ця вболівальниця підтримує Сокол і любить його всією душою. Але тепер Соколятам потрібно за цю любов відплатити. Шостою закинутою шайбою ворота Донбаса. А ось чи вистачить на це сил і часу підопічних Олександра Годинюка? Це дуже і дуже велике питання. 6 шайб ковтнув Ігор Карпенко і навряд чи в жодній з них його можна серйозно винити. Зараз піде час тайм-аутів, зупинок, затримок, нервів, можливо, бійок, спроби заміни Карпенка на шостопольового гравця. Але можна тільки зняти капелюха перед обидвома командами. Так було багато помилок з боку захисників, як однієї команди, так і іншої. Так було багато закинутих шайб. Хтось повинен бути переможцем. Бачите, з кров'ю дісталася ця шайба Артему Бондарєву. Просто з кров'ю, з м'ясом. Що там ще арбітри у нас вирішили по ходу цього епізоду? Неприємні кадри, звичайно, що, але хокей без крові неможливий. Кокшаров там обіймає Олександра Бобкіна. Кокшаров теж дуже здорово попрацював сьогодні. Дві закинуті шайби. Вадим Авєркін просто роздає всім і вся результативні передачі. Жодної закинутої шайби перед вчорашнім поєдинком 7 результативних передач. Ну, це як мінімум 8, треба подивитися по статистиці, чи асистував Авєркін сьогодні партнерам під час інших закинутих шайб. Це вже ми зробимо після поєдинку. Для цього є інтернет і все інше. 2 хвилини приблизно. 2 хвилини у Сокола. Момент X для команди Олександра Годинюка і, можливо, переломний момент у всій серії для Донбаса. Якщо вдасться витягнути цю гру, яка складалася спочатку дуже драматично для підопічних Олега Мікульчика, рахунок в серії стане 3-1. Сокіл буде ходити по лезу ножа. Наступна гра у Києві буде дуже нервовою для підопічних Олександра Годинюка. Дуже нервовою. Але ще цей поєдинок потрібно дограти. Щоправда, Євген Пастух зараз буде максимально довго пробувати тримати шайбу в зоні суперника. Це ж зробить і Андрій Міхнов. 3-2. Затисли шайбу у куті. Секунди катастрофічно швидко спливають для хокеїстів Сокола. Шайбу видряпати з цього кута ніяк не можна. Міхнов. Фактура сильна. Антропометричні дані великі. Здорово працює руками. І ще зробив яку передачу на Євгена Пастуха Андрій Міхнов.
Вбивають просто здорово, зараз вбивають час. Не дають можливість помінятися. Карпенко на 6-го польового гравця. Тут вже вибору немає у команди Олександра Годенюка. Гра не зупинена, тайм-аут брати не можна. Потрібно, як то кажуть, на інстинктах зараз грати, витягувати цю гру. Черненко ввів шайбу у зону. Ось зараз, можливо, піде зміна. Але для цього потрібно шайбу зберегти у зоні. Показує Карпенко, що він готовий поміняти прокидання. Ось тепер вкидання у зоні донечан. І зараз ми побачимо 6-го польового гравця. Максимальна напруга на арені. Дружба у місті Донецьк. 6-5. Господарі ведуть вперед у цьому поєдинку. Дєзіка чомусь зараз нервує. Ну, свої емоції вихлюпує і Сергій Черненко. Емоційно виснаженими будуть обидві команди. Просто на наступний поєдинок, незалежно від того, хто сьогодні переможе. Поки що ближче Донбас. Микола Майко і Василь Бобровников заклякли за спиною Олександра Годенюка, Сергій Харченко. Його супер гарної шайби поки що не вистачає для загального успіху Сокола. Але браво, в будь-якому випадку обидвом командам. Сьогодні класний хокей ми з вами побачили. І за драматургію, і за закинутими шайбами, за тим, що відбувається у Донецьку. Касянчук, Шахрайчук, Нікаліша на точці для вкидання. Кокшаров на точці для вкидання. Подалі Віталій Анікєєв. Уважно слухає арбітра, який готується зробити вкидання. Вкидання виграв Сокіл. Лясковський, стріляє Лясковський, вище воріт. Вийде шайба, ворота порожні, зараз можна завершити цю гру. Кидок! Донбас виграє цей поєдинок. Юрій Кокшаров хет-трик у цьому протистоянні. 7-5, 12 шайб серія приїжджає у Бровари на арену Термінал. Рахунок у серії 3-1. Катастрофічний, але ще не остаточний для Сокола. Ну і для Донбасу загалом. У мене просто вже немає емоцій на цей поєдинок. Просто немає емоцій. Нам показують, як поїхав Ігор Карпенко, також виснажений у цьому поєдинку. Ви знаєте, хокеїстам дуже важко грати такі поєдинки, витягувати їх на жилах. Їх також дуже важко коментувати, тому що просто ураган сьогодні, а не хокей. 12 закинутих шайб, зміна голкіпера, сутички, нерви, вилучення, гойдалки в один і в інший бік. Шайба у порожні ворота. Ну і все. 7-5. Давайте швиденько перелічимо, хто закидав шайби. Костянтин Касянчук з помилки Євгена Напненка. 1-0 Роман Далгіт з передачі Олександра Матвійчука. Помилка Тєзікова при виході із зони. 2-0. Сам же Тєзіка у форматі 3-5 закидає шайбу у відповідь. Пастух, я так розумію, вилучений. Тайм-аут беремо. Олег Мікульчик. Ну а якщо Пастух вилучений, знову поміняти Карпенка. Це 6-4, можливо, ще дарма. Я так коней погнав вперед. Щоправда, дуже-дуже мало часу буде. Тєзікова, Нікіїв, 2-2, Бобкін, 3-2. І з цим команди йдуть на першу перерву. Харченка, супершайба, рейд по володіннях Донбаса. І шайба ворота Вадима Сіліверстова. 3-3, Кокшаров 4-3, Шахрайчук 4-4. Команди йдуть на ще одну перерву. Смірнов, шайба у більшості зав'язкої гри. За дуже в'язкої гри вже всередині третього періоду могла стати переломною, але Донбас знайшов у собі сили. І Кокшаров з передачі Євгена Пастуха зрівнює рахунок 5-5, вилучення гравців Сокола. Ось ця коробочка, коли Кокшаров мчав, і здавалося, там він навіть не встигав до шайби, але помилився Олександр Харитона. Вилучення, і Артем Бондарєв ціною крові, ціною травми закидає шайбу. 6-5, знімає голкіпера Олександр Годенюк, якому зараз не позаздриш, і шайба Юрія Кокшарова третя для нього у цьому поєдинку. Порожні ворота, сидить Ігор Карпенко. Вкидання у зоні суперника. Нікалішин і Віталій Анікєєв. Анікєєва просять з точки. Скільки секунд? 40, 35, 45. Я не знаю точно, немає зараз титру. Вадим Сіліверстов. Весь уваги. Нікалішин, летить шайба в його площину воріт. 13 секунд. Ні. Нічого тут у нас не буде. Серія переїжджає до Києва. 3-1 попереду Донбас. Чинний чемпіон України, який за крок
зупиняється поки що від перемоги у чемпіонаті професіональної хокейної ліги сезону 2011-12 років. Але «Сокіл» – це не та команда, яка буде здаватися. Ще у нас все попереду, все переїжджають до Києва, і тепер кожен поєдинок як останній для Донбаса і для «Сокола». Василь Полотай без емоцій просто таки цей поєдинок. Виснажений я, як так само, як і хокеїсти. Браво, Донбас! Браво, «Сокол», за цю гру! Браво за ці гойдалки! Ми очікуємо на таке ж протистояння, з яким тільки рахунком це питання у Бровара. На все добре!